Перед початком змагань – розминка. За одним з більярдних столів – найстарший учасник турніру Ростислав Ляшчук. Йому 84 роки. Чоловік розповідає, грає у більярд більше 25 років. По-перше, це засіб профілактики серцево-судинних систем, опорно-рухового апарату. Оце є лаєтинку. Спокійно ходиш навколо столу, нахиляєшся, згинаєшся. Невелике навантаження, удосконалюється, скажімо, опорно-руховий апарат. Сергій Перепелиця має порушення опорно-рухового апарата. Каже, грає у більярд для задоволення. Я тенісист сам, настільний теніс. А там в парку у нас рядом була і тенісна, і більярдна. Приходив на теніс, ну і походу і на більярд. Коли турніри ветеранів проходять, то якраз іменно спілкування дає. З усіма тими, кого там 20-30 років не бачив, 40. Хороший настрій завжди в мене, якщо я граю. Змагання з більярдного спорту серед людей з інвалідністю проводять впродовж 20 років, розповів організатор змагань Віктор Федорчак. Ці змагання проводяться для людей з інвалідністю, для того, щоб їх долучати до паралімпійських видів спорту, до занять фізичної культури і до активного способу життя. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.